Балтська школа мистецтв продовжує дарувати радість творчими успіхами. Запрошуємо вас на концерт, присвячений Дню Учителя та Міжнародному Дню Музики. Доброго дня, шановні вчителі та всі присутні в залі школи мистецтв. Ми подивились календар, там різних свят багато. Сьогодні день як Божий дар і особливе свято. Шановні друзі, щороку в першу неділю жовтня відзначається День Учителя. Мало в нас професій таких прекрасних і благородних, як професія вчителя. Саме він першим вводить учня в чудовий світ знань і праці, розвиває в ньому інтерес до вивчення основ наук. В осінній день цей теплий у нашій школі зібрались дружна вся наша сім'я, щоб побажати і сказати доволі найкращим людям, нашим вчителям. О, рідний, любий вчитель наш ласкавий, дбайливий друг наш з юних літ, ми вам слова принесли величаві і наш учнівський радісний привіт. Шановні вчителі, ви сієте добре і вічне, ви формуєте майбутнє нашої країни. Ваша праця пошанована у всьому світі. Вам, шановні наші рідні викладачі, майстри, вихователі, вам, добрі наставники і порадники, присвячується це свято. День за днем виконує Турчин Ілона. Чи півгодини разом з вами ми вже як родина, розуміє це кожна дитина. Вчителі нам усе пробачають, наші витівки не помічають, не знають вони, що таке відпочинок. Додому тягнуть багато торбинок, не можуть часно з роботи піти, бо сидять, перевіряють зошити. Тоді, мабуть, суворі, але завжди з нами справедливі, світлі, прості і щирі. Прикладом ви є для нас, і ця пісня лунає тільки для вас, вчителі, наші вчителі, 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 наші вчителі. Не вимагають багато, лише треба їх шанувати. Вчителі цьому дітей навчають, разом з нами труднощі усі долають. Багато дорослих випускників все ще вітають своїх наставників. На ваших очах дорослі чають діти, але вчителів неможливо розлюбити. Тому я сьогодні співаю для вас, щоб настрій піднявся до позанських клас. Гучніше музика звучить, хай дізнаються всі, що саме в цю мить. Вчителі вітають діти і кажуть, що ви найкращі у світі. Thank you.
щастя і радість лються рікою, щоб ви не зустрічались ніколи з журбою. Хай пісня дзвінка виграє на вустах, хай смутку й печалі не буде в очах. Шаїнський, «Посмішка», виконує Білокінь Іванна. Українська народна пісня «Ніч, яка місячна», виконує Чернецький Іван, концертмейстер Гнатюк Ліна Миколаївна. Вчительку виконує Кантонович Руслана.
Любов учителя не зна кінця ні краю, не рветься ні на мить гаряча нить. Любов учителя ніколи не вмирає, вона у серці учня пломінить. Музика Кириліної, слова Воронька, засмутилась кошеня, виконує кушнір Марина. Музика Пінєгіна, слова Усачова, «Как кричит крокодил», виконує хор учнів перших класів, керівник Камінський Володимир Валентинович, концертмейстер Кушнір Алла Борисівна. Жовтня – Міжнародний день музики. Його почали відзначати за рішенням ЮНЕСКО з 1975 року. Одним із ініціаторів свята був чи не найвідзначніший композитор 20-го століття – Дмитро Шостакович. Міжнародний день музики – це свято, яке знаходить палкий відгук у серці кожної людини. Адже мову музику розуміють усі, незалежно від національності та художніх уподобань. Вона бентежить наші душі, є засобом емоційного і духовного зв'язку між людьми. У цей день ми вітаємо усіх тих, хто любить музику і присвятив їй усе своє життя. Тих, хто створює музику і дарує її людям, або просто слухає, бо вона викликає прекрасні емоції і почуття.
Людкевич, старовинна пісня, виконує Косенка Христина. Це найвиразніша мова, мова, що може без жодного слова людям про радість і сум розказати. Вміє картину без фарб малювати, в світі усьому знайде слухача, без словника і перекладача. А уявіть, як розквітне чудова музика з фарбом, з барвами фарби і слова. Російська народна пісня «Полосинка». Білоруський народний танець «Крижачок» виконує дует баяністів у складі Грушковського Олексія і Грошева Владислава. Виконує Храпенка Віко. Землей.
Барвиста веселка палає над світом, дарує проміння дорослим і дітям. І музика, наче дуга веселкова, дарує тобі різнобарв'я казкове. Палітру живих кольорових мелодій, скарби почуттів, думи різних народів своїм слухачам даруватиме вічно незгасна барвиста веселка музична. Петров, вальс із кінофільму «Бережись автомобіля» виконує Полянський Олександр. Музика Михайлюка, слова Юрійчука, Черемшина. Виконує головачка Даша, концертмейстер Натюк Ліна Миколаївна. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечка звили в стріці, а вівча жени отару плає, тюхнув небі соловей за гаєм. Калина, вівчара в садочку, в тихому куточку, жди, дівчина, жди. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де бері спадають чисті роси, цвіт калини приколо. Всюди буйно квітне черемшино, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жди, дівчина, жди. Вже за обрій сонечко сідає, я прийду до тебе, як отару, з водопою зажену кошару. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жди, дівчина, жди.
Ось і вечір вівці біля броду, ще ремоша п'ють холодну воду. У садочку вечора зустрічає дівчинонька, що його кохає. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жди, дівчина, жди. Бетховен, Елізі, виконує Сафарова Софія. Зі святом. Бажаємо посмішок, щастя, здоров'я. А в дарунок прозвучить для вас пісня «Теплі лужи», виконує Волошин Роман. Сьогодні дощ, сьогодні небо сіре, ти йдеш у грюми і шмурной. Твій сонський рой, ну разі в этом діло, зачем грустить, давай споем з тобою. Теплые лужи, теплые
Сегодня дождь, сегодня небо серо, ты идешь, улыбку не тая. Ты весь промок, но разве в этом дело, когда весь мир умылся от дождя? Теплые лужи, мокрый песок. Всей планете нужен дождевой природный сок. Теплые лужи, мокрый песок. Всей планете нужен дождевой природный сок. Утомленное солнце виконує Білик Максим. Виконує Кириленко Ангеліна. Серце виконує монастирська Настя.
учителю, прекрасного ти гідний, бо вибрав у житті свою мету. Від імені усіх кажу спасибі за твою працю вчительську святу. Добрі сказки виконує вокальний ансамбль. Дорогі вчителі, щастя вам, здоров'я міцного, учнів вдячних, чистих світанків, сонячних ранків, променів сонця в кожне віконце, ніжної ласки, душевної казки, щастя без ліку і довгого віку. Бувайте здорові! Дякуємо за увагу!